Так, шановні, доброго дня. Що є в мене по наявності? Ось такий комплект декору будиночки. Всі йдуть з кріпленнями. На всіх є отвір 35 мм та жердинка. Донат за штуку 50 гривень. Вони різних всяких розмірів. Або комплект з 14 штук за 650. Також є годівнички, теж вже з гачками, пошліфовані, клеєні на саморізах по 150. Їх таких є 4 штуки в наявності. Далі шпаківня, дах з двома покатами по 189 без отворів, отвір під замовлення, який скажете, для малих птахів 35 мм або ж більше 50 мм. Таких є 3. Потім у нас є шпаківня з прямим дахом, теж для тих, хто каже, що воно неякісне і погане. Ось уважно подивіться, все зашліфоване, все проклеєне. І на саморізах. Донат на такі 149 гривень. Отвір також зробимо, який треба. Далі. Є в наявності готова корчма. 450. І є невеличка ключниця. Як бачимо, на 9 гачків. Ззаду кріплення типу меблевого, все готове, теж пошліфовано, можна покрити маслом плюс віск за 100 гривень. Ось, друзі, що є в наявності, все решта, що цікавить, пишіть у приват, можна зробити під замовлення, не питання, будемо обговорювати. Всім до зустрічі!